зажурився. На козака пригодонька козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ж ти зелененький. Не журися, козаченьку, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє. Не рад козак журитися, так серденько ниє. Ой, поїхав з України козак молоденький, оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там і загинув. Свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України